кричали чоловіки. Плакали, кричали, молилися. На холодній землі лежали чоловіки. Кричали, молилися, кликали смерть. На холодній землі лежали натовпами чоловіки. Чого ти ореш? Кричали, молилися, Чого ти ореш? кликали смерть. На холодній землі лежали чоловіки. Чого ти ореш? Кричали, молилися, кликали смерть. Чого ти ореш? На холодній землі лежали натовпами голодні чоловіки. Чого ти ореш? Кричали, молилися, просили про смерть. Чого ти ореш? На холодній землі лежали голодні чоловіки. Чого ти ореш? Кричали, молилися, просили про смерть. Чого ти ореш? Землі лежали голодні чоловіки. Все, прости. Все, прости. Скільки можна? Все, прости. Скільки можна? Все, прости.